Вирівнююча піщано-щебенева суміш та два шари якісного асфальту товщиною 10 та 5 сантиметрів. На Сумщині підбивають підсумки ремонтних робіт на дорогах області. Один з об'єктів – під'їзд до села Бездрик Сумського району. Ми знаходимося зараз на ділянці дороги Н-12 Суми-Полтава, під'їзд до села Бездрик. Це дорога місцевого значення, яку реконструювали і в минулому році на суму 4 мільйони гривень цей під'їзд, і в цьому році на суму 4 мільйони гривень за рахунок коштів субвенції з державного бюджету, обласного бюджету. Це кошти Державного дорожнього фонду. Хочу сказати, що нам вдалося все ж таки за 2 роки цей під'їзд відремонтувати. Я думаю, що люди з задоволенням це сприймають. Протяжність відремонтованої дороги 1,5 кілометри. На ділянці виконали середній поточний ремонт. Загалом управління інфраструктури Сумської облдержадміністрації працює на дорогах Сумщини за 3 основними напрямками. Це поточний середній ремонт, експлуатаційне утримання, на які виділено по 229 мільйонів гривень, а також ремонт комунальних вулиць. Капітальних видатків ми не планували на дороги місцевого значення. Не планували по якій причині? В зв'язку з тим, що вся мережа доріг місцевого значення Сумської області складає 5100 кілометрів. І якщо планувати капітальні видатки, то це невеликий кілометраж, який несравнімий з тими обсягами робіт, які повинні бути виконані. Тому, перш за все, ми намагалися зробити проїжджаємость на наших, забезпечити хоча б мінімальну проїжджаємость на наших дорогах місцевого значення. 229 мільйонів у нас було передбачено на поточний середній ремонт з цієї суми, і 229 мільйонів було передбачено на експлуатаційне утримання доріг. Це в тому числі і ямковий ремонт, і аварійний ремонт. Крім цього, за ці кошти ремонтувалися і штучні споруди, за ці кошти встановилось і забезпечились заходи з безпеки дорожнього руху, розмітка, дорожні знаки. Під час виконання середнього поточного ремонту на дорогу вкладається вирівнююча суміш та 2 шари асфальтового покриття. Використовуються сучасні матеріали, використовується сучасна техніка. Ми маємо досить потужні підрядні організації, які виконують обсяги робіт там на рівні 5 мільйонів. Вони їх виконують за 1,5 тижні. Тому це не є проблема для того, щоб у нас є достатньо підрядних організацій, які на якісному рівні і дотримуючи всіх технологічних вимог, роблять ці роботи. Крім цього, якість робіт перевіряється відповідними лабораторіями якості, і після висновку лабораторії якості приймається робота. Підрядники визначаються за підсумками тендерних процедур через систему «Прозоро», виключно через систему «Прозоро» закупляються всі роботи. А якість перевіряє замовник в даному случаї на мережі доріг місцевого значення – це державне підприємство, створене обласною державною адміністрацією «Дороги Сумщини». У них є відповідні фахівці. Крім цього, залучаються лабораторії для перевірки якості виконання робіт. Середній поточний ремонт виконали на 39 об'єктах. Намагались не забути про кожен з районів, говорить начальник обласного управління інфраструктури. Якщо брати Сумський район, то поточним середнім ремонтом у нас в Сумському районі були виконані роботи по Хатінській об'єднаній громаді, по Миколаївській громаді Сумського району, по Бездрицькій громаді Сумського району. Їх у нас насправді 39 об'єктів було поточного середнього ремонту. І практично всі об'єкти вже завершені, за виключенням 2, де потрібно там залишилось всього-навсього встановити дорожні знаки і зробити розмітку. А так всі 39 об'єктів фактично виконано. 100% з 229 мільйонів, передбачених на виконання середнього поточного ремонту, вже використані. Гарантійний термін роботи цієї дороги – 10 років. Ми сподіваємося, якщо не буде навантажень, які перевищують нормативні показники, то, безумовно, ця дорога може пропрацювати і більше 10 років. Але ми ж бачимо з кожним роком, що обсяги сільхозвиробництва у нас зростають. І транспорт, який рухається по нашим дорогам, на жаль, можна сказати, зачасту йде з перевищенням вагових нормативних показників. З цим потрібно боротися, як на місцевому рівні, що ми і робимо. Виділяємо кошти на закупку і
вагових комплексів були, за обласний бюджет куплено 2 вагових комплекси. І виділяємо кошти на облаштування майданчиків для зважування. Ну, не тільки на місцевому рівні, а і на державному рівні. Ну, новий уряд вже свої перші кроки зробив у цьому напрямку. Були прийнято зміни до законодавства, які підвищили штрафні санкції за перевищення габаритно-вагових показників автомобільного транспорту. І крім цього, вже по Україні відбувається будівництво комплексів з відеоспостереженням, які в автоматичному режимі будуть фіксувати параметри великовагових транспортних засобів, і в автоматичному режимі буде вже покарання за вигляді штрафу за перевищення габаритно-вагових показників. Крім цього, в минулому році за рахунок допомоги Європейського Союзу для Сумської області було придбано 2 сучасних пересувних вагових комплексу на базі автомобілів Peugeot. На дорогах державного значення нормативний показник складає 40 тонн. На автошляхах місцевого значення не можна перевозити вантаж більше 24 тонн. Аби фіксувати всі порушення, не вистачає ні техніки, ні кадрів. Перш за все, в технічному плані не покриває потребу, тому що така кількість, вона не може працювати на всіх дорогах. От. І, по-друге, не вистачає штату у Укртрансбезпеки, обласного управління Укртрансбезпеки, для того, щоб цілодобово проводити контроль, габаритно-ваговий контроль. Вже були попереднім урядом погоджено рішення про збільшення штату Укртрансбезпеки. Поки що цього не відбувається, але вважаю, що це конче необхідно для забезпечення збереження наших доріг. Ну і в принципі, ми з обласного бюджету виділяли кошти для закупівлі паливно-мастильних матеріалів для Укртрансбезпеки, тому що не знаю з яких причин, ну хочу сказати, що такий кричущий факт. У 2018 році були закуплені ці 3 вагових сучасних вагових комплекси, але ні жодного літра палива на них протягом року Укртрансбезпека так і не спромоглася закупити. Крім 39 ділянок автошляхів місцевого значення, субвенція з державного бюджету передбачає середній поточний ремонт 59 вулиць комунальної власності. На більшість з них роботи вже давно завершені. Значить, у нас було передбачено переліком поточного середнього ремонту кошти в сумі 114 мільйонів гривень в цілому на область. Це 20% від загальної суми, як то передбачено бюджетним кодексом, від загальної суми фінансування. І 114 мільйонів було розподілено на 59 об'єктів вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Сумської області. Понад 570 мільйонів гривень субвенції були розподілені на 3 види витрат: 40% на поточний ремонт доріг місцевого значення, 40% на експлуатаційне утримання та 20% на комунальні вулиці у населених пунктах. У 2019 році ми отримали кошти в субвенції з державного бюджету в загальному обсязі 573 мільйона. Це на 25% більше, ніж тут було передбачено у 2018 році. Уряд витримав своє слово і, починаючи з 2018 року, в 2018 році 50% державного дорожнього фонду було використано саме на дороги. В 2019 році це вже сума 75% коштів державного дорожнього фонду. І в наступному році вже 100% весь дорожній фонд буде спрямовано виключно 100% на ремонт доріг. На 2020 рік у нас є вже прогнозні бюджетні показники, за якими нам передбачено кошти в сумі 868 мільйонів. Це навіть більше, ніж 25% від суми 573 мільйона. Але ж ми задоволені такою роботою. І, в принципі, ситуація з якістю доріг місцевого значення в області суттєво зрушилася з місця. На 2020 рік за розписом державного проекту
проєкту державного бюджету, вже такі суттєво змінюються правила гри. Якщо ми визначали напрями використання коштів, тобто це поточні видатки чи капітальні видатки, то в 2020 році вже Міністерство фінансів доводить показники проєкту державного бюджету, де з 868 мільйонів гривень 80% повинно йти, вони нам доводять цифру, на капітальні видатки. І 20% всього-навсього будуть йти на поточні видатки. З моєї точки зору це не зовсім правильно. І, в принципі, ми найближчим часом, є така інформація, що чекаємо візит прем'єр-міністра, де будемо ставити ці питання, тому що капітальні роботи на дорогах – це дуже високовартісні роботи. А забезпечити мінімальну проїжджаємість по нашій мережі місцевих доріг ми повинні в найкоротший термін. Тому будемо ставити таке питання, що все ж таки переглянути це процентне чи відсоткове відношення в плані капітальних видатків і поточних видатків. Нині в управлінні інфраструктури визначають, які саме ділянки доріг ремонтуватимуть у 2020 році. З наступного року «Укравтодор» у нас вже не буде приймати переліки об'єктів на погодження ремонту доріг місцевого значення без відображення цих об'єктів в обласній програмі розвитку автомобільних доріг місцевого значення. Відбулася сесія обласної ради, де була затверджена обласна програма розвитку автомобільних доріг на 2020-2023 роки. Ми там в обласній програмі поки що на першому етапі прописали напрямки використання коштів, але не прописували безпосередньо переліки об'єктів по кожному з 4 років, на які розрахована ця програма. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб зібрати пропозиції від органів місцевого самоврядування, від районних державних адміністрацій по першочерговим перелікам і сформуємо цей загальний перелік на 4 роки, які у нас будуть попереду, і будемо на наступній сесії затверджувати цей перелік. Тому просять районні адміністрації та органи місцевого самоврядування надавати власні пропозиції щодо ремонту автошляхів. Жоден із 18 районів області не повинен бути обділений коштами. Тобто ми ділили ці кошти на 18 районів відповідно до протяжності мережі в кожному районі. Тобто, щоб не було потім розмов, чому одному району більше вроді би виділили коштів, в іншому району менше виділили коштів, тому що цю диспропорцію вже із досвіду вже 2 минулих років ми зробили так, що поділили ці кошти як на капітальні видатки там на проведення капітальних робіт, так і на експлуатаційне утримання, щоб кожен район чітко знав уже свої показники на наступний рік і міг уже сформувати вже пропозиції, ґрунтовні пропозиції, де першочергово необхідно зробити капітальний ремонт, де необхідно робити ямковий чи аварійний ремонт. Крім фінансів, які надходять в області з дорожнього фонду, управління інфраструктури залучає кошти місцевих бюджетів та суб'єктів підприємництва за програмою співфінансування. Приклад успішної співпраці – Бездрицька ОТГ. На цьому році така гарна тенденція стосовно співфінансування і з місцевого бюджету, і обласного, там, державного бюджету. Ми подумали, що це гарна пропозиція, дає ми рубль, і дає область. І може ще хтось, підприємці, ці виробники, там, промисловці. В цьому році з місцевого бюджету ми виділили на ремонт доріг наших 730 тисяч. 100 тисяч виділив аграрій сільгосппідприємства Мрієвська, Карпенко Кирило Михайлович, керівник. І 500 тисяч область дала нам. От, завдяки цим грошам ми зробили участок дороги в село Токарі. І оця траса загального користування місцевого значення, ямковий ремонт. Ще раз хочу подякувати сільській раді, перш за все, за активну допомогу в питаннях співфінансування, залучення до співфінансування і підприємницьких структур, які працюють на території Бездрицької сільської ради. І взагалом, якщо така робота
спільна, то вона і веде до загального результату. Сподіваюся, що і в наступному році наша співпраця буде продовжена, і ми як можна більше зробимо доріг по території Бездрицької сільської ради. До речі, за кошти співфінансування Бездрицької сільської ради, кошти субвенції з державного бюджету, аварійним ремонтом, зроблено ремонт, в тому числі і в населеному пункті Такарі, де люди до нас дуже багато було звернень. У людей від підприємця, який виконує пасажирське перевезення по селу Такарі. І вдалося нам в цьому році ще зробити аварійний ремонт саме за рахунок співфінансування такої співпраці спільної обласної державної адміністрації і органу місцевого самоврядування Бездрицької сільської ради. Наша спільна робота буде, вона відобразиться і в якості життя населення, і в принципі, і в благоустрої наших населених пунктів. Практика співфінансування ремонту автошляхів проводжується на території всієї області. Органи місцевого самоврядування, які готові вкладати кошти в ремонти доріг, можуть розраховувати на подвоєння виділеної суми за рахунок обласного бюджету та першочерговість у проведенні ремонтів. По співфінансуванню вдалося в цьому році залучити близько 30 мільйонів гривень додаткових коштів на ремонт наших доріг. Ну, практично в кожному районі виділялося співфінансування, і вже керівники сільських рад, керівники районів чудово розуміють, що якщо не буде проводитись відповідна робота з депутатським корпусом по виділенню коштів, якщо не буде проводитись відповідна робота з підприємствами чи підприємцями, які працюють на території, то без спільних зусиль, ну, нам не обійтися в цьому питанні. Тому я вважаю, що в принципі, це не така і велика сума залучена була. Вважаю, що вона могла би бути значно більше. І сподіваюся на те, що в наступному році ця сума буде більшою. Але ми дякуємо і за таке понімання весь депутатський корпус всіх рівнів Сумської області.